Значить, з самого початку хотів би зазначити наступне, що антикорупційно-люстраційній комісії, чи Майдан, надали повноваження відносно боротьби з корупцією і відносно люстрації посадових осіб Вічі Буковини. Саме на Вічі Буковини було затверджено перелік осіб, які мали право і які виявили бажання цим займатися. В даний перелік осіб попали різні люди. Саме головне, що ці люди патріотично налаштовані, і ці люди протягом з березня місяця і до сьогоднішнього дня, протягом всього періоду часу на громадських засадах безкоштовно, систематично щотижня збиралися з приводу найнагальніших питань, які необхідно було з'ясовувати на території Чернівецької області. Значить, хотів би зазначити, що якщо були претензії до якихось членів комісії, такі члени комісії були виключені з комісії, а також деякі члени комісії за власним бажанням покинули. Залишилися працювати тільки люди, які виявили свою принципову позицію в таких питаннях. Значить, за період діяльності нашої комісії нами було направлено сотні звернень до різних структур. Це і підрозділи обласної адміністрації, це і підрозділи правоохоронних органів, а також органи прокуратури та СБУ. Значить, хочу зазначити, що частково, і ви маєте нагоду пересвідчитися в цьому, ми не вперше даємо звіт громаді про проведену нами роботу. Двічі нами було випущено газету «Буковинський Майдан», де ми зазначили про ті події і ті проблеми, з якими штовхувалася діяльність нашої комісії. Ось. І там чітко зазначено про те, які перешкоди чи яка допомога від жителів Буковини надається на підтримку нашої комісії. Значить, хочу зазначити, що вже в рамці того, я дуже вдячний, що надзвичайно велика кількість людей прийшла. І звичайно, що громаді не завжди зрозуміло, от якщо прийшли якісь люди, ось якщо вони виступають і криками намагаються зупинити прес-конференцію, то громаді не завжди зрозуміло, що це за люди. От з огляду на того, в плані у нас було дещо інший стиль проведення прес-конференції, але з огляду на того, що відбулося тільки що перед початком, то я хотів би зазначити наступне, що на даний час на території Буковини є три органи, які нібито мають визначальний вплив на громаду і на ті процеси, які відбуваються у нас в Чернівецькій області. Перший орган – це Чернівецька обласна рада, яка фактично, як ви прекрасно розумієте, і всі вибори, які до обласної ради проходили в умовах, коли були можливі тотальні фальсифікації, і на даний час Чернівецька обласна рада не відображає реального волевиявлення громадян у нас на Буковині. Тобто це орган, який потребує переобрання. Також в лютому місяці, в січні-лютому місяці була створена Народна Рада. Народну Раду, ну не знаю, вона більше з тих пір, як мені здається, не збиралася. Разом з тим, наскільки мені відомо, Народну Раду очолює Віталій Мельничук. І також на території Буковини був створений найвідповідальніший орган – це Чернівецьке обласне об'єднання «Майдан», куди війшли представники громадських організацій, куди війшли активісти, патріоти, небайдужі люди. І саме на ЧО «Майдан» був покладений обов'язок по контролю за діяльністю влади, по контролю за діяльністю обласної ради, органів прокуратури, міліції, в тому числі і Народної ради. Ось в рамках ЧО «Майдан» і працювала наша комісія. Наша комісія дуже чітко усвідомлювала, що під час Революції Гідності саме українцями було виокреслено дві найважливіші проблеми в нас в країні. Це боротьба з корупцією і це люстрація тих осіб, які
були заплямовані, які були корумповані і які не могли втілювати ці ідеї в життя. Наша комісія систематично проводила свою роботу. Крім того, ми постійно, коли зустрічалися, ми протокольно ведемо свої засідання, протокольно приймаємо свої рішення. У нас є декілька папок, які стосуються нашої діяльності. Разом з тим, ось така незалежна, відверта позиція і моя особисто, і членів комісії привела до того, що на нас фактично ніхто не зміг вплинути таким чином, як би комусь це хотілося. Ось ми впливали і збираємося надалі впливати на ряд корумпованих призначень на території Чернівецької області. Значить, ми в рамках нашої діяльності проводили люстрацію начальників департаментів ОДА, також проводили люстрацію кандидатур, які були запропоновані на посаду начальника УМВС області. Значить, відносно чому, скажімо, є такий спротив серед людей, які обслуговують владу, ми були категорично проти призначення начальника управління УМВС області Зінченка. Значить, яким чином відбувалася от люстрація даного процесу? Тільки ми були на той момент наділені повноваженнями люстрації таких посадових осіб. Разом з тим, пан Зінченко не проходив люстрацію у нас. Ми не давали погодження на призначення цієї кандидатури на посаду очільника нашої міліції. Разом з тим, для того, щоб, скажімо, якимось чином можливо чи дискредитувати нас, чи можливо, я би назвав це лобіюванням інтересів колишніх провладних сил, значить, які в цей час, коли проходила люстрація іншого кандидата на цю посаду, ми були в великій залі, де, як правило, проводиться сесія обласної ради, вони зібрали представників Народної ради, які представники Народної ради, це була створена антикорупційна комісія Народної ради в Чернівецькій області, яка не мала повноважень відповідно для такої люстрації, але яка взялася люструвати Зінченка і яка фактично дала згоду на його призначення. Відповідальними особами, я вважаю на даний час, за те, що на території Чернівецької області надзвичайно висока корупція у правоохоронних органах, лежить на тих представниках, які очолюють Народну Раду, і на бувших представниках опозиційних сил, або на даний час цими представниками є провладні політичні структури.